Начнем с Юрия Михальчишина. У партии «Свобода» есть особая позиция по вопросу, ну, скажем, польского сената в этом случае. Мабуть, в даному випадку мені складно говорити неупереджено і об'єктивно, тому що мій дід був, власне, тим, кого у 1944 році армія Крайова під дулами автоматів викидала із українського націння. Це теж забута трагедія, про яку чомусь не прийнято згадувати. Ніякий польський сейм про це не хоче приймати резолюцій. А я хотів би сказати, що кілька сотень тисяч наших українців, братів по крові, було брутально вигнано з рідної землі. Мій прадід там був священником в православній церкві. Церкву спалили. Я пам'ятаю ці розповіді про те, як на мороз у сніг викидали мою бабусю з маленькими дітьми. І тому мені справді сьогодні говорити важко. Я не історик, я за освітою політолог, але я цей історичний період вивчав і все-таки орієнтуюся в тих подіях. Хотів би сказати, що Польща у міжвоєнний період, громадянами якої були мої предки і кілька мільйонів українців, не була демократичною державою. Зокрема, такий приклад. Знаєте, скільки відсотків українців або євреїв могли стати студентами польського університету? Не більше 5%. Це була квота. Знаєте, що коли перший концтабір відкрили у нацистській Німеччині в травні 1933 року біля Мюнхена в Дахау, то другий концтабір відкрили на території теперішньої Білорусі, тоді це була Польща, Береза-Картузька, 1934 року. І там сиділи українці різних політичних поглядів. І комуністи там сиділи, і націоналісти. Просто тому, що вони не хотіли бути громадянами другого сорту. Там сиділи і євреї, і литовці. Всі вони в польській державі чомусь почувалися громадянами другого сорту. Знаєте, що коли ділили Чехословаччину, Гітлер, Чемберлен і Даладьє в Мюнхені 1938 року, Польща й тут долучилася до гітлерівської агресії проти Чехословаччини. В 38-му році Польща також окупувала її частину. Це не була країна демократична, тому що при владі у ній була військово-бюрократична хунта. При владі у ній був великий капітал польський. При владі у ній була політична еліта, яка вважала українців за представників нижчої раси. І білорусів, і євреїв, і литовців. Це була країна, яка у своєму складі мала національних меншин коло 40%. Розумієте, про що йшлося, як вони до них ставилися? Але насправді мова не про те, мова про трагедію. І сьогодні ми, проводячи паралелі з тими подіями, можемо сказати, що трагедією є те, що замість того, аби примиритися, вкотре починають розпалювати ненависть. І розпалюють її не українці. Ну от армія Крайова, яка в Польщі вважається героїчною партизанською армією, яка боролася за польську незалежність. Чим вона відрізнялася від української повстанської армії? Я не можу цього зрозуміти. Це також народна армія. Народна армія, яка створювалася для відсічі двом окупантам. Вона воювала і проти нацистів. 1944 році вони зробили героїчне Варшавське повстання, і проти радянської влади. Так само воювала і УПА. І в нас був спільний ворог. І дуже добре, що цього ворога, одного з них, перемогли 1945 року. А інший ворог, на жаль, залишився і продовжував свою політику. Ви знаєте, що на території Польщі були нацистські концтабори. Вони не припинили свої роботи в 44-му році. Радянські війська там розтворили нові концтабори. І там, до речі, сиділи і українці також. Відповідно, ми повинні говорити сьогодні про всі забуті трагедії і не бути вибірковими в своїй пам'яті. Була трагедія в Волині 43-го року, коли часто, до речі, йшов брат на брата, бо там, до речі, були і змішані шлюби на цій території. Але ще треба не забувати, що Волинь була колонізована поляками. Звідти в 20-30-х роках викидали масово українських селян і там селили відставних польських офіцерів, представників правоохоронних органів. Відповідно, вони українців витісняли просто з життєвого простору і до них ставилися, відповідно, знаєте, як французи ставилися до населення Алжиру. Тільки про Алжир знятий фільм «Джино Понтекор. Битва за Алжир». Знаменитий кіношедевр про те, як місцеві мешканці відвоювали свою батьківщину. Про Волинь, на жаль, фільму ще не зняли. Можливо, Кріштоф Занусі би колись своєю геніальною рукою майстра за це взявся. Але ж справа не в тому. Справа в тому, що вибірково знову насаджується історична пам'ять. Знову нам насаджують комплекс провини, неповноцінності. Українці – вбивці, ненависники, палії, різуни, а поляки – хороші. Навіщо цей односторонній підхід зараз? І навіщо зараз починають знов звинувачувати в односторонньому порядку без цих добрих слів примирення, які ми вже досягли 2003 року? Навіщо зараз знову піднімати ці історичні скелети із шафи, яка вже давно затліла? Кому це потрібно? Я тільки хочу, да. Кшиштоф Занусі, от точка зріння молодого українського націоналіста. Я в гостях Кшиштофа Занусі 2000 року в складі групи львівських школярів. Що дякую йому за гостинність, до речі. Це приємно. Знаєте, я чувствую вас, какое-то как будто чувство неповної цінності. І мені цього жаль, тому що я би був більш гордився тим, що я українець. І ніхто так із моїх знайомих серед інтелігенції, вообще серед поляків, ніхто о українцях так плохо не говорить, як ви це цитували зараз. Цього вже давно немає.
Это не так. И просто надо, знаете, смотря на все плохое, что было, я сам вам первый сказал, мы признаем польскую вину, а вы хотите, чтобы я еще больше это признал. Как гражданин, да, я признаю, поляки сделали много плохого. Вы, украинцы, тоже сделали много плохого. Хотим мы помириться или не хотим? Если у вас такая боль, значит, вы еще не готовы, чтобы нам простить. Жаль. Тому, що було сказано. Дозвольте, все-таки я свою позицію чітко викристалізую. Я не полемізую з позицією Кшиштофа Занусі. Вона є цілком прийнятною для національного примирення. Я полемізую з позицією шовіністичних кіл польського політикуму, які зараз навмисно загострюють польсько-українські стосунки. Я полемізую з тими, хто хоче бачити українців виключно як ворогів, виключно як єдиних винуватців трагедії. В трагедії завжди є два винуватці. На жаль, українські і польські народи, я так бачу, не завжди зуміли спільного ворога побачити в обличчя, коли він стояв у них за спиною. І польська трагедія Катині, наприклад, чомусь в Україні не викликає таких двозначних якихось трактувань. Ми співчуваємо полякам, і ми розуміємо, що це була їхня трагедія. Також ми хочемо, щоб співчували і нашим трагедіям. Трагедії української Холмщини, українського Підляща, українського Надсяння. Трагедії депортованих українців, які втратили свою батьківщину. Ми знаємо про трагедію поляків, які теж батьківщину втрачали неодноразово. Тому ми повинні розуміти один одного. І сьогодні, хотів би сказати, що наша позиція – це не позиція ненависті. Це позиція щирості і порозуміння. І ненависті до тих, хто хоче це порозуміння зруйнувати. А таких на сьогоднішній день, як бачимо, є чимало. І то по обидва боки кордону, не тільки в Україні, не тільки в Польщі. Мій батько, він не був ні в бандирах, ніде. Він служив у пана. Поляки геноцид робили. Із українцями, мій батько, рідного батька, мого рідну сестру, всю сім'ю вирізали поляки. То все було. То була така політика. Но не, то політика була така. Не кажете, як каже комуніст, що бандери і то все. Ні, то сталінська була правдиво. І геноцид була. То сталінська. А знаєш, як я при Сталінові жила, я ходила в школу, і ми маленькими були, ми кричали: «Ленін, Сталін, Ворошилов, щоб вас разом подушило!» От так! Скажите, ви комуністи, ви брехливі були, є і будете! Скажіть, будь ласка, це сучасна політика. Ви готові простити? Я готова, і хай вони нам простять. Тому що то інакше не вийде. Я готова простити. У мене одразу вопрос Юрию Михальчишу. Вот скажите, да, вы выступаете с инициативой изъять название «Великая Отечественная война» из юридических актов и учебных пособий. Вот зачем? Вот эти люди еще живы. Зачем? Ну, и даже если бы не были живы. Я хочу скористатися нагодою и побажати міцного здоров'я не тільки тим очевидцям подій жахливих 41-го року, які були присутні в студії, а побажати доброго здоров'я тим, взагалі, хто вижив в великій війні. Бажати здоров'я і танкістам, і льотчикам, і піхотинцям, і розвідникам, і тим, хто ходив в атаку, тим, хто сидів в окопі за кулеметом, і тим, хто працював в тилу на заводах в всіх державах, які були втягнуті в цю м'ясорубку. Тому що я хотів би сказати, що це був такий тектонічний вибух зла, що насправді тут треба розмежувати в наступному контексті. Не було героїв тільки на одній стороні. Кожен простий солдат був героєм. І солдат радянської армії був героєм, солдат німецької армії був героєм, італійської армії, і кожен партизан був героєм. Всі вони були однаково рівні тоді перед смертю і ходили під одним Богом. Тільки були інші. Ті, хто потім собі писали мемуари після Другої світової війни, ті, хто отримували маршальські зірки і фельдмаршальські жезли, ті, хто накачував людей ненавистю, ті, хто гнали людей в концтабори. Концтабори ж були і по той бік лінії фронту, і по іншій. Ті, хто хотіли весь світ перетворити в великий концтабір. От до тих, чесно кажучи, ніяких хороших слів не хочеться залишити в своєму лексиконі. І тому, насправді, мабуть, кожна війна має і своїх героїв, і своїх негідників. І треба зараз чітко називати речі своїми іменами. Завжди простий солдат повинен для нас зараз бути героєм. Завжди простий офіцер, який водив своїх підлеглих в атаку і їх прикривав, повинен бути героєм. Але не повинні бути героями ті, хто цю м'ясорубку організовував. І не можна прикривати цю людську трагедію пафосними якимись словами. Насправді, я пригадую, коли я вивчав ці події, бо сам був ще школярем, закінчував я гімназію 2000 року,
Тоді в підручниках був один термін – Друга світова війна. В підручниках, яких, власне, за якими вчилися мої батьки, звичайно ж, був термін «Велика вітчизняна», тому що вони вчилися в радянські часи. Автором терміну «Велика вітчизняна війна» в цьому контексті був не хто інший, як сам Йосип Віссаріонович Сталін. Він 3 липня 41-го року виступив із радіозверненням, у якому цей зворот вжив. Ми вважаємо, що насправді досить ідеологізувати трагедії. Не можна зараз фальсифікувати історію, намагатися її переписати знов в радянський бік. Друга світова війна – це усталена наукова термінологія. Почалась вона в 1939 році, 1 вересня, щоправда, для українців, до речі, раніше. Закінчилась вона у вересні 1945 року. І справді, якщо ми говоримо про Велику вітчизняну війну, вона так відома на теренах Радянського Союзу. Якщо ветерани, які дійсно брали участь у цій війні, вважають її Великою вітчизняною війною, нехай воно так і залишається. Тільки не треба зараз спекулювати на цьому, не треба зараз намагатися переписувати історію і звужувати її тільки до цього сталінського бачення. Тому що вона була Великою вітчизняною, зрозуміло чому, тому що вона була прославлена сталінськими історіографами. А ці історіографи забувають. А як же це так було, що радянські війська в союзі з гітлерівськими нападали на Польщу у вересні 39-го року? Радянські війська входили, окуповували Литву, Латвію, Естонію, Буковину і Бессарабію. Вони нападали на крихітну Фінляндію, коли були союзниками Гітлера. Вони накачували Гітлера і його режим українським зерном, каспійською нафтою, молібденом, марганцем і вугіллям з Донецька. Вони 2 роки реально допомагали нарощувати м'язи гітлерівській військовій машині. І за це, мабуть, теж повинні в історії відповідати. Ми їх повинні назвати поіменно. І якщо тут закидають, до речі, у цьому контексті колабораціонізм провідникам українських націоналістів, я хочу сказати, Бандера з Гітлером пакти не підписував. Не було пакту Мельника і Рібентропа, був пакт Молотова-Рібентропа. Це означає, що радянська Німеччина була мабуть, обмовка за Фройдом. Сталінська, Радянський Союз був союзником гітлерівської Німеччини. І тому ця війна була радянсько-нацистською. 2 тоталітарних режими зійшли в смертельному двобої. Жертвами стало десятки мільйонів невинних людей. Із одного, і з іншого боку. Пізніше географія війни розширювалась, долучались інші держави. І тоді вона стала справді світовою. І насправді вона називається Велика війна. Та, як називалася в історіографії Перша світова війна, яка зруйнувала Стару Європу. Також війна 39-45 років повинна, мабуть, отримати цю назву Друга Велика війна. І для багатьох держав Європи, я хотів би сказати, вона стала громадянською війною. Так вона почалася з громадянською війною в Іспанії. Мабуть, це теж буде правильний підхід 36-39 років. Вона продовжилась з громадянською війною і в Італії 43-45 років. Але вона і в нас, на жаль, стала громадянською війною. Окупанти перетворили цю війну для нас в громадянську. Тому що і росіянин стріляв росіянина в цій війні, і українець стріляв в українця в тій війні. А хто був в тому винен? 2 вусатих параноїка, маньяка і мегаломана, кривавих тирана, які розв'язали на весь світ свої криваві амбіції і спричинили планетарного масштабу конфлікт. Вони повинні перед історією відповідати, їхні народи повинні бути прокляті і повинні бути назавжди забуті, як символи всього злого, всього негідного і ницого в людській душі.